Вітаю вас, друзі! Ми з вами знову у Києві на національному спорткомплексі «Олімпійський», де відбувався матч-відповідь між донецьким «Шахтарем» та італійською «Ромою». Отже, як ви вже зрозуміли, сьогоднішній випуск програми «Спорт Ukrainian International» буде повністю присвячений футболу. Погода в столиці вже була більше весняною, хоча присутність зими ще відчувалася. Та й на тренувальній базі «Шахтаря» в Святошина, куди традиційно відправився відразу після приїзду до Києва, запасний газон турботливо накрили від нічних заморозків спеціальним покриттям. А ось основне зелене поле вже чекало початку відкритого тренування гірників, на яке, попри поразку чемпіонів України в Римі з рахунком 0-3, зібралося чимало журналістів. На відміну від попередніх тренувань, на яких довелося бути присутнім, відразу кинулося в очі, що ось там на полі вже встановлені манекени і розташовані вони, мені здається, так, як буде захищатися Рома. Тому це вже було доволі цікаво. А перед тренуванням, як завжди, першими на футбольний газон вийшли помічники Луїша Каштру на чолі з Даріо Сорною. Згодом голкіпери та молоді гравці продемонстрували доволі непогану техніку володіння м'ячем, а потім до них приєдналися всі інші виконавці «Шахтаря», настрій яких, на перший погляд, виглядав сконцентровано піднесений. А початкова мотивуюча промова Луїша Каштру, як нам з колегами здалося, дещо затягнулася. Та як з'ясували згодом, гравцям та тренерам зачитували лист матері полковоболівальника Шахтаря, який нещодавно пішов у засвіти в 20-річному віці. Футболісти ж пообіцяли вшанувати пам'ять Олексія гідною грою та спробувати створити диво. І поки мої колеги в своїх репортажах згадували, що українські команди ніколи не відігравали у Єврокубках у суперників гандікап в 3 м'ячі, з надією нагадували, що Рома в 1981 році в Кубку Кубків не втримала таку солідну перевагу в двохраундовій дуелі з клубом Карл Цейс колишньої Німецької Демократичної Республіки, та повідомляли, що своє передматчеве тренування команда Паулу Фонсеки проводить на власній базі в Римі, вступна мотивуюча частина, яка передувала нашому тренуванню, завершилася. Цікаво, що цього разу спільної стартової пробіжки по колу взагалі не було, а відразу розпочалася розминка. При цьому вправи, які виконували воротарі поруч із нами, відрізнялися від тих, що бачили на попередньому тренуванні перед поєдинком з Маккабі. Мені вдалося передати вітання від кропивницьких уболівальників і побажати успіху Андрію П'ятову, який встиг щиро подякувати помахом руки та щирою посмішкою, знову сконцентрувався на тренувальній роботі, яка була доволі інтенсивною. Польові ж гравці спочатку виконали розтягуючі та різноманітні бігові вправи, а потім перейшли до гри у трьох квадратах, в одному з яких завзято та емоційно, як в минулі роки з м'ячем працював Даріо Срна, в іншому були лише бразильці, а в третьому, де тон задавав Євген Коноплянка, зібралася своєрідна збірна молоді та досвіду. Цікаво, що все тренування разом із партнерами провів Віктор Корнієнко, який пізніше дізнався, що його тест на ковід виявився позитивним. Тож молодий перспективний захисник лишився можливості взяти участь у матчі, як і лідер півзахисту Тарас Степаненко, який продовжує відновлення після ушкодження. Усі інші гравці «Шахтаря» запевняли, що налаштовані рішуче і готові здійснити диво. В той момент всі сподівалися на підтримку близько 14 тисяч болівальників, задля залучення яких на трибуни чемпіони України виготовили промо-відео, де навіть Луїш Каштру заговорив українською. Ми віримо, що ви вірите. Що стосується передматчевих прес-конференцій, то якщо Луїш Каштру та й Микола Матвієнко більше говорили про футбол, налаштування, прагнення відігратися,
то журналісти, зокрема українські журналісти, більше спитали Паулу Фонсеку про навколофутбольні новини. Головний тренер Роми Паоло Фонсека спочатку відповів на питання двох італійських журналістів, які прибули до Києва, зазначивши, що особливих проблем у нападників він не бачить, і вони вправно виконують поставлені завдання. А Перес знаходиться в гарній формі, готовий зіграти. Ну а потім наставник Роми говорив про картину, яку йому подарували, коли він тренував Шахтар, і яка знаходиться в його київській квартирі, про гарні стосунки з Луїшем Каштру, які не вплинуть на суперечку на футбольному полі, про бажання атакувати та знову перемогти, про найкращі моменти своєї кар'єри в Шахтарі, яких було чимало, про те, що Україна стала його другою батьківщиною, подарувала справжнє кохання, і він наполовину українець. А ще говорив про те, що дружина українка є палкою вболівальницею Шахтаря. Та все ж вона привітала його після перемоги в першому матчі. А за Шахтар вони вболівають разом, але не цього разу, коли довелося помірятися силами з гірниками. А ще Паоло Фонсека спростував чутки про перемовини стосовно трансферу до Роми Романа Яремчука та нинішньої зацікавленості Тайсоном та іншими гравцями Шахтаря. Ну і наостанок коуч Вовків зізнався, що пенальті вони тренували, проблеми суперників його не турбують, а ключ до перемоги в серйозному налаштуванні та граничній концентрації зусиль. І як показав наступний день, слова Паоло Фонсеки не розійшлися зі справою. Зранку наступного дня встигли підписати угоди про співпрацю CBN із центром Сергія Капралова, про цікаві проекти, якого ми будемо ширше розповідати в наших програмах. А ще після чергових лікувальних процедур на запрошення Сергія Капралова взяв участь у арт-терапічній гри «Коло життя. Шлях до себе справжнього», яка дозволила поглянути на більшість своїх проблем під іншим позитивним та мотивуючим поглядом. Ну а далі вирушив на матч із вірою в диво, на що надихали заяви та налаштування гравців і тренерів Шахтаря. Як то кажуть, неприємності одні не приходять. Мало того, що в Києві через складну епідеміологічну ситуацію не дозволили присутність болівальників на трибунах НСК «Олімпійський», так і ще в день матчу, ось за 3 години до матчу, в Києві замінували метро, і ось там збираються люди, їх туди не пускають, і шлях до стадіону на матч тепер в мене вулицею Хрещатик по колишній Червоноармійській, і так що прогулянка буде в мене така доволі суттєва, але це дозволяє черговий раз прогулятися нашою столицею і відчути її неповторну атмосферу. Ну що ж, ідемо на матч. На шляху до арени кинулося в очі заклик підтримати відродження хокейного клубу «Сокіл» та велика реклама «Парі-матч», яку представляли гравці футбольного клубу «Ювентус». Кажуть, що раніше тут були фото українських футболістів, але вони програли своєрідну конкуренцію Кріштіану Роналду з іншими зірковими партнерами. З таким підходом українські спортивні зірки ще довго будуть більш упізнаваними та популярними за кордоном, ніж в рідній країні. А вже на підступах до НСК «Олімпійський» здивувала велика кількість машин зі спецпризначенцями, зважаючи на те, що вболівальникам підтримати «Шахтар» заборонили, хоча інше життя в столиці вирувало на повну потужність. І саме на це сподівалися торговці футбольною атрибутикою, адже вболівальників до Києва приїхало чимало. На самій арені вже збиралися журналісти, які в своїх розмовах також сподівалися на те, що «Шахтар» здатен на камбек. А ось італійські колеги в таке диво не вірили й не особливо хвилювалися. Ну, дійсно,
Ви бачите порожні трибуни, і це, мабуть, головна, ну, головна проблема того, що Шахтар програв перший матч 3-0, потрібно забувати, але все ж таки, якби були ось тут на трибунах вболівальники, ті 14 тисяч, які планувалося, то, звісно, б настрій у гравців Шахтаря був би інший, їх би гнали трибуни вперед, і вони б відчували цю підтримку. Знаєте, тут завжди неповторна аура стоїть на трибунах, і це надихає футболістів. Але маємо те, що маємо, і тут не можна не погодитись з генеральним директором Сергієм Палкіним, який виказав своє незадоволення цим рішенням, прийнятим вчора ввечері, рішенням прийнятим ну, в останній момент, коли вже частина вболівальників прямувала до Києва, частина вболівальників готувалася підтримати свою команду. І дійсно, якщо зараз всі ці вболівальники зберуться і будуть вболівати десь у закритих приміщеннях, і їх буде доволі багато, то це ну, несе за собою не менше ризики, ніж ті, коли вболівальники ось тут за всіх карантинних обмежень підтримували б команду на трибунах. Тут я не можу не погодитись з Сергієм Палкіним, генеральним директором футбольного клубу «Шахтар». І ще одно скажу. Ви знаєте, всі знають, ну, ті, хто слідкує за моїми публікаціями, за моїми висловами, що я, ну, не є палким прихильником, ну, скоріш, навпаки, футбольник клубу «Шахтар» і завжди критично відносився, але сьогодні, коли на кону стоїть пряма путівка до Ліги чемпіонів, коли перемоги нам потрібні будь-що, і взагалі цей сезон, коли я поїздив, надихнувся, ось спостерігав за цим «Шахтарем» Луїша Каштру, я трохи змінив свою позицію, і тепер я вже на трибунах і в Єврокубках вболіваю за «Шахтар», розуміючи, наскільки важливі ці перемоги українському футболу. Ну і ще одне. Ви знаєте, сьогодні Луїш Каштру, я казав вам вчора, і повторюсь, що Луїш Каштру налаштований рішуче, налаштована команда. І ви знаєте, довелося поспілкуватися і зі своїми колегами, які все ж таки бачать шанси у Шахтаря. Чому? Тому що Рома не продемонструвала надвисокий клас. Скоріше, Шахтар припускався багатьох помилок, хоча й Рома припускалася цих помилок. Просто Рома реалізувала ті помилки, свої моменти, коли припускалися помилок гравці Шахтаря. Чому б сьогодні Шахтарю не продемонструвати свій футбол? Ну, а тепер декілька слів по складу. Зрозуміло, що ми бачили це по матчу з Десною, повторюємося і зараз. Ось там розминається основний склад у мене за спиною. І Луїш Каштро робить ставку більше на молодь. Із ветеранів на стартовому складі Алан Патрік та Жуніор Мараєс і Сергій Кривцов. Ну, дещо мене бентежить ця поява в стартовому складі Вітаус. Ну, я б віддав перевагу Бондарю все ж таки, але тренерам видніше. У середині поля виходять молоді і Соломон, і Маркос Антоніо. На фланг зміщується Микола Матвієнка і Додо. Подивимося, у складі також ТТ, тобто Шахтар виходить бойовим молодим складом для того, щоб дати бій, поки що будемо говорити так, дати бій цій Ромі. Передматчеві розминки суперники проводили по-різному. Шахтар розминався двома групами із основи та резерву, а потім приділив увагу відпрацюванню відбору м'яча в пресингу. Римляни розминалися менш інтенсивно, більше били по воротах і раніше від конкурентів пішли до роздягальні. Через пару хвилин залишили зелений газон Олімпійського і господарі поля. А потім, як з'ясувалося вже після фінального свистка, востаннє в цьому єврокубковому сезоні в Україні пролунав гімн Ліги Європи. Розвиток подій у першому таймі засвідчив, що бажання хлопців Каштру перевищує їхні нинішні можливості.
На жаль, рахунок для нас невтішний, рахунок 0-0. І поки що ми не бачимо, за рахунок чого цей Шахтар може створити диво. Хоча Шахтар грає старанно, Шахтар грає наполегливо, Шахтар намагається шукати шляхи до воріт суперника, але жодного по-справжньому небезпечного моменту Шахтарю так і не вдалося створити, на жаль, для нас. А ось у футболістів Роми, як тільки-но вони вмикали, особливо на перших хвилинах, високий пресинг, їм вдавалося відбирати м'яч і не дуже впевнено грають обидва наші центральні захисники, особливо Вітау, як ми. І це призводить до того, що вільні зони є, і туди закидається м'яч, і були моменти, коли двічі виходив за межі штрафного майданчика Анатолій Трубін, а на 5-й хвилині взагалі був, мабуть, найнебезпечніший момент усього першого тайму, коли футболісти Роми з меж штрафного майданчику могли закривати це протистояння і відверто нас вибачили. Не скажу, що в Шахтаря велика кількість там помилок, велика кількість брака. Був один удар Алана Патріка з дальньої відстані, але повторюється, ось пробити. Рома грає по рахунку, Рома грає спокійно і грає з такою впевненістю, не дозволяючи, не відкриваючи вільні зони, хоча Шахтар шукає з одного флангу, з іншого, через центр намагається пройти, але все це натикається на таку доволі впевнену і спокійну гру римлян. Поки що повторююсь, римляни виглядають командою, яка знає, як забезпечити собі необхідний результат. Хоча Пауло Фонсека казав, що будемо грати на перемогу, але по такій грі можна сказати, що і проти нічиєї римляни будуть не проти. Тому що, але свій момент вони шукають, і свої моменти в них є. Шахтар трохи захоплюється атакувальними діями і не встигає повертатися, і ось тоді виникають певні проблеми. Проблемами гірників у захисті гості скористалися вже на початку другого тайму, коли остаточно вбили інтригу в цьому протиборстві. Шахтар захопився атакою, прогавив вихід по правому флангу, потім пішла передача у центр штрафної, десь із району 11-метрової позначки. Борха Майораль ударом головою спокійнісінько поклав м'яч у кут воріт Анатолія Трубіна. Рахунок став 0-1. І тепер для того, щоб пройти далі, Шахтарю потрібно забивати вже 5 м'ячів. Як ми розуміємо, це завдання, судячи по тому, як розгортаються події, вже не здійснено, і тепер нас турбує лише одне, щоб Шахтар хоча б добув такі дорогоцінні очки у таблицю коефіцієнтів УЄФА. Та надію на успішний результат цього матчу, попри ігрову перевагу суперників, підопічним Луїша Каштру все ж вдалося повернути. Ну що, трохи стало повеселіше. Шахтар віднайшов собі сили піти вперед, хоча до цього у суперника було 3 100% моменти. Одного разу врятував Трубін, ще двічі били повз ворота суперники. Але Шахтар провів хорошу стрімку атаку, заробив штрафний. Тоді, коли Пауло Фонсека провів 3 заміни, пішла подача в штрафний майданчик. Майданчик, потім м'яч був переведений на дальню стійку, і там Жуніор Марає зробив те, що й повинен робити форвард. Він забиває такий важливий для себе гол. І зараз у нас 61 хвилина, рахунок 1-1. Але раділи й сподівалися ми не дуже довго, адже через декілька хвилин римляни забили вдруге і остаточно погасили позитивний настрій гірників. Знову хлопці Фонсеки скористалися провалом конкурентів у захисті і вивели Борху Майораля на порожні ворота.
Нападник Роми оформив дубль і встановив остаточний рахунок зустрічі. Не допомогли шахтарю й заміни, а Тайсон взагалі відмовився виходити на поле, за що наступного дня норовливого бразильця відправили до дубля. А цей матч завершився цілком заслуженою другою перемогою Роми, яка продемонструвала усі проблеми цього шахтаря Луїша Кашту. Ну що ж, матч завершився, на жаль, гімн Ліги Чемпіонів в цьому сезоні, та й Ліги Європи в цьому сезоні Шахтар вже більше не почує. Шахтар програв Ромі, і можна визнати, що Шахтар в його нинішньому стані був за усіма статтями слабіший за цю Рому. Якщо говорити про другий тайм, то Рома використала всі проблеми Шахтаря у захисті. Рома швидше переходила від захисту до нападу. Гравці Роми знаходили вільні зони у захисті Шахтаря, виводили своїх нападників, півзахисників на завершальні удари. І двічі цим Борха Майораль скористався. І, чесно кажучи, моментів у гравців Роми для того, щоб збільшити рахунок після того, як він став 2-1, було значно більше. У Шахтаря був ще один шанс у Марлоса, який вийшов на заміну. На заміну також вийшов Євген Коноплянка, там Дентіня, Судаков, навіть Болбат. Ну, це все нічого не додало Шахтарю. Шахтар виглядав сьогодні в більшій мірі безпорадним в атаці і з великими проблемами у захисті. Тобто результат закономірний цього протистояння. Все було втрачено, звісно, ще в Італії, але сьогодні не було видно, за рахунок чого Луїш Каштру збирався переграти ось цю Рому, яка і мала перевагу, та ще й виконала обіцянку свого тренера Паоло Фонсекі, що команда приїхала грати на перемогу і цю перемогу здобула. Ще раз повторюсь, на жаль, вимушені констатувати, що наш чемпіон України дав Ромі пройти далі і втратив дорогоцінні очки у таблицю коефіцієнтів УЄФА. І після цієї гри в нас залишалася надія лише на київське Динамо. Та й така надія дуже-дуже невеличка. Післяматчева прес-конференція Паолу Фонсекі була дуже нетривалою. Наставник Роми зазначив, що будь-який геройський костюм, як це було з костюмом Зора, більше ніколи не вдягне. Що ради повернутися до України і знову повернеться сюди із великим задоволенням. Але було дуже важко грати проти Шахтаря, в якому провів чудовий переможний час. І з будь-якою іншою українською командою він готовий у подальшому зустрітися. А Луїш Каштру сказав, що дійсно не вистачало підтримки вболівальників, хоча до рішення київської влади поставилися із розумінням, адже ковід править світом. Наставник Шахтаря поставив своїй команді в цьому єврокубковому сезоні задовільну оцінку, а друга половина київського матчу з Ромою вийшла незбалансованою. Про продовження свого контракту та підсилення складу поки що говорити передчасно, і це буде неповагою до гравців. Зараз головна ціль – здобути чемпіонство в Україні, і це є новим викликом, який він любить долати. Що стосується виїзного матчу київського «Динамо» з «Вільяреалом», то тут також дива не сталося. Кияни, як і на своєму полі, поступилися з рахунком 0-2 і слідом за Шахтарем припинили боротьбу в Лізі Європи. Тут на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Саме тут ми зустрілися із тренером-аналітиком футбольного клубу «Десна Чернігів» Віктором Дагайдайла і домовились про детальний аналіз протистоянь наших клубів у Єврокубках. Ну,
Ну, в первую очередь я хочу сказать, да, что мы как бы оценим выступление команд по итогам прошлого года. И, конечно, если «Шахтер» в том году добрался до полуфинала и, в принципе, и в чемпионате Украины 23 очка опередил команду, которая заняла второе место, то, конечно, сквозь призму этого остановиться в 1/8 финала Лиги Европы, хотя команда декларировала как минимум дойти до финала Лиги Европы, а вообще-то и выиграть, и считалось, что это по силам, то здесь, конечно, я думаю, знаете, ряд системных моментов, которые происходят в футбольном клубе «Шахтер», и мне кажется, ну, знаете, слово «кризис», наверное, не подходит, но в рамках эволюции есть и проблемы, которые надо решать футбольному клубу. Мы знаем, декларация была, что выбран вектор развития футбольного клуба, это бразильско-португальский, то есть португальские тренеры, которые хорошо знают португальский язык и бразильских футболистов, и бразильские футболисты, которые, по большому счету, доминируют в команде и являются основным активом футбольного клуба «Шахтер». В данном случае, мне кажется, основные моменты, которые не позволили команде «Шахтер» подняться выше, это в первую очередь, они незаметно, ну, провели процесс омоложения команды, хотя, по большому счету, как незаметно. Для этого и приглашали Каштру тренером, и в данном случае, в общем-то, появление Трубина, появление ТТ, появление Соломона, появление Корнии, и Бондаря, и других рядов футболистов, по большому счету, они уже занимают большие единицы уже в структуре именно футбольной команды. Но здесь есть другой момент, который, наверное, упущение в футбольном клубе. Я думаю, что в первую очередь это отсутствие такой глубокой аналитики и составление стратегии развития именно футбольного клуба. Ведь по большому счету сегодня и Мораес, и Тайсон, и Марлос, и ряд других футболистов, они серьезные боевые единицы. Им надо было уделять такое внимание, как бы, знаете, когда идет процесс омоложения, то ветераны за собой тянут, наоборот, молодых футболистов. Мне кажется, эти футболисты не нашли должной мотивации для решения задач. Мне кажется, они снизили немножко требования себе. Когда снижаешь требования себе, как минимум ухудшается потенциал команды. И в данном случае они сработали как-то так надо для команды, для достижения этого результата. Плюс, знаете, я уже говорил стратегические моменты, потому что, по большому счету, команда участвует в международных соревнованиях, а в данном случае это была Лига чемпионов и Лига Европы, и плюс внутренние соревнования, Кубок Украины и Чемпионат Украины. Команда должна, в общем-то, знаете, то есть, естественно, стратегически подходить к играм, это и подбору состава на каждую игру, это и к мотивационным определенным моментам, к выбранной тактике и чему прочее. И мы когда увидели, да, после игр Лиги Европы, Каштров вдруг на игру Кубка Украины с агробизнесом, первой лигой, он выставляет, меняет 10 человек, и по большому счету выходит, да, хорошие обученные футболисты, но без должной мотивации. Для него было неожиданно, что агробизнес дал такой бой команде, и команда вылетела из розыгрыша Кубка Украины, то по большому счету, ну, как минимум, это недальновидность. И сегодня эту недальновидность мы с вами увидели в матче чемпионата Украины, где Львов на последнем месте, где действительно, в общем-то, игра, ну, вылетела команда со всех соревнований, остается последний трофей, самый главный для команды, и Каштров повторял, это чемпионат Украины, и по большому счету, сегодня команда проигрывает Львову, во Львове, и 7 очков отставания, это уже признак того, что очень трудно будет повторить прошлогодний успех. Ну и сама организация игры, если мы берем матчи с той же Ромой, по большому счету, знаете, вот что кадры, Каштров выстроил команде. Команда контролирует мяч очень хорошо, но, знаете, контроль ради контроля. В каждом матче порядка 70% контроль мяча у команды, у соперника 30%. В матче с Ромой было 60% и 40%, в принципе, у Ромы. Но есть же фазы игры, начало атаки, развитие атаки и, самое главное, завершение. Вот в фазе завершения команда только хочет дойти до штрафной площади, только хочет разыграть несколько касаний штрафной площади и только потом завершать. Это им удалось в матче с нашей командой, которая представляет Десна Чернигов. Да, им это удалось в 75-й минуте, где они разыграли три хорошие комбинации, за 5 минут забили 3 мяча. А по большому счету соперники подстраиваются, и это не приносит того результата, который в принципе есть. Ну и, конечно, отсутствие Степаненко, потому что по большому счету в опорной зоне это фигура номер 1, вокруг него строилась игра. И знаете, когда
до Степаненко нет, надо было быть готовым, там же есть и Майкон, есть и Маркос Антонио, то есть те футболисты, которые могут сыграть на этой позиции, но они почему-то не сыграли, и мне кажется, знаете, вот как бы Каштро в этом плане, он меньше моделирует какую-то игру, а больше, знаете, дает играть футболистам, ну а там, где игра, игра, она может привести к любому результату, и в данном случае она привела к неутешительному результату. Изначально, когда приглашали Фонсеку, это тренер, который работал в профессиональном футболе португальском на самом высоком уровне, у которого громадный потенциал, а Кашу уже пригласили для того, чтобы он поднимал молодежь Шахтера, то, чем он занимается, и в данном случае мне кажется, но опять же, я могу ошибаться, я только со стороны, знаете, как соперника Шахтера по играм чемпионата Украины, человек, который проработал 5 лет в футбольном клубе Шахтер, люблю этот футбольный клуб, уважаю все, что там, в принципе, делается. Я могу сказать, что Каштро в этом плане, ну, наверное, все-таки стратегически не доработал. И вот даже по игре мы когда говорим о сопернике, да, Фонсека досконально знал манеру игры и каждого футболиста Шахтера. Он прекрасно знал, что Каштро сейчас исповедует футбол, знаете, высокая линия обороны. То есть почти защитники крайние, центральная линия защиты находится возле центральной линии. То есть это почти 50 метров от линии ворот. И он не стеснялся, играл вертикальный футбол первый матч в Риме, делал длинные передачи, и это ему все удавалось. То есть, знаете, уйти от теоретических каких-то аспектов, уйти от успехов, которые были в прошлом, к тому, что будет приносить сегодня результат. Ну, это не сильно зрелищно. У них, у Ромы было порядка 12% доля длинных передач. Это не так совсем модно в современном футболе. А у Шахтера 6%. Но это приносило реальный результат, и это реально принесло. И то, что Каштро две игры доминировал на футбольном поле в плане процента владения мячом, а практицизм более практичен был в данном случае Фонсека, и это касается и ударов по воротам, и створ ворот, и самое главное коэффициент XG, это ожидаемые голы. Было все на стороне Ромы, и две игры с общим счетом в принципе 5-1 как раз Фонсека доказал, что он практичнее, и он пошел дальше и попал в восьмерку лучших команд Европы, которая будет участвовать в четвертьфинале Лиги Европы. Луческо – это опытнейший тренер, это прекрасный стратег, человек, который готовится к каждому матчу. И знаете, вы посмотрите ступени, да, когда «Динамо» Киевская проходила отборочный этап Лиги Чемпионов, посмотрите, в общем-то, дальше, когда играли они в Лиге Чемпионов в основной сетке, но и одной, и второй команде достались достаточно серьезные соперники. И когда играла команда плей-офф, да, в 1/16, в 1/8, обратите внимание, каждый матч, когда играла Киевская «Динамо», все говорили, шансы как минимум, в общем-то, на 1% больше у соперника, с которым играли футболисты «Динамо» Киев. Ну вот и как раз отдать должное Луческу, что он готовится к каждому матчу, зная Мишу Луческу, вы знаете, он не любит проигрывать в каждом матче. И в данном случае ротация футболиста у него была 2-3 человека перед каждым матчем. Не было так, как у Каштро перед игрой с «Агробизнесом». Любой матч, любой соперник вызывает у него уважение, играет только самые сильные футболисты. И я думаю, что в принципе шанс был, но по большому счету, вы знаете, вот здесь как раз ситуация, что по мере продвижения вперед создавалось такое впечатление, что в клубе уже были довольны выступлением команды, и в данном случае где-то с легкой руки уже даже главного тренера, понятно, он требовал и хотел обыграть, допустим, Вильярреал, но он понимал, что уже его ругать никто не будет за поражение, и давал в данном случае, в общем-то, возможность футболистам проявлять себя, ну, быть менее скованными и, как бы, знаете, менее ответственными за результат, но показывать качество игры с прицелом на то, что все-таки основная задача – это чемпионат Украины, а в этом году мы еще попадем в сетки в основную Лиги Чемпионов. И вот тот бесценный опыт, чтобы футболисты набирались. И самое главное, в рамках отбора футболистов каждый должен показать, насколько они боеспособны для того, чтобы продвигать и двигать команду. Конечно, отвечая на ваш вопрос – да,
шансы были, но не воспользовались. И вы знаете, все-таки в этом плане достижения Киевской «Динамо», они не попадали уже сколько лет, не выходили из-под группы, а в данном случае из тяжелой группы обошли столь серьезный коллектив, как Ференцварош, который Сергей Ребров возглавляет, и в данном случае добрались до 1/8. Я думаю, что это выступление достойное. Нельзя сказать, что прекрасно, но достойное. А украинские болельщики, конечно, хотят и лелеют мечты, что, в общем-то, наши клубы будут подниматься выше. Но, опять же, надо понимать реалии сегодняшнего футбола. Наверное, это все-таки наш уровень украинского футбола. Вот как раз 1/8 финала Лиги Европы. Від європейських баталій переносимося до української прем'єр-ліги. Тим більше, що у наших грандів після виліту із Єврокубків є можливість концентруватися на внутрішніх баталіях. А зважаючи на те, що це останній сезон, коли чемпіон України напряму потрапляє до групового етапу Ліги чемпіонів, то кінцівка цієї першості обіцяє бути надзвичайно цікавою та інтригуючою. Але не менш вперта боротьба розгортається і на інших щабелях турнірної таблиці. І в цьому плані дербі Кіровоградщини, яке в цьому турі проходило тут, у Кропивницькому, на стадіоні «Зірка», було тричі привабливим. По-перше, команди влаштували між собою гольову перестрілку в Олександрії, яка завершилася з рахунком 4-3. Тож інгулець прагнув реваншу. По-друге, у разі перемоги олександрійці впритул наближалися до зони Єврокубків, зважаючи на те, що Десна зазнала несподіваної поразки від СК «Дніпро-1». Ну, а інгулець у разі своєї вікторії відривався від конкурентів у боротьбі за збереження прописки в елітному дивізіоні. Тож, як бачите, нічия не влаштовувала жодного земляків-суперників. І все ж перемога, яку здобули футболісти інгульця, за присутністі глядачів на стадіоні «Зірка», виглядала дещо несподівано. Та тут зіграла свою роль краще налаштування на дербі Кіровоградщини хлопців Сергія Лавриненка. В гостей же далося в знаки те, що не зіграв не лише Кирило Ковалець, але й інші креативні виконавці – Банада та Шастал. Саме осмислених комбінаційних дій олександрійцям не вистачало. І моментів біля воріт голкіпера інгульця Артема Малиша майже не виникало. Адже оборонці господарів поля зіграли злагоджено та надійно. Петрівчани в атаці виглядали більш загрозливими як у першому, так і в другому таймі. А долю поєдинку вирішив єдиний м'яч, забитий в роздягальню в компенсований до першого тайму час ударом головою форвардом інгульця Нікою Сітчинавою. Фінальний свисток зафіксував перемогу інгульця з рахунком 1-0. Ми, тренерський штаб, готували дуже ретельно до цього поєдинку. На превеликий жаль, намагались донести до наших гравців, що суперник дуже серйозний, суперник, який самовіддано грає на футбольному полі, проявляючи бійцівські якості. І, звичайно, суперник, який не дає грати в першу чергу супернику, і по можливості, звичайно, і самі проводять хороші і атаки, на основному контратаки. Тому, ну, на превеликий жаль, ми сьогодні не побачили тої Олександрії, тому що інгулець взяв нашою зброєю. Це багато боротьби, багато довгих передач. І, на превеликий жаль, ми в цьому компоненті повністю поступились, чим я незадоволений нашими гравцями. Тому що під час поєдинку вже важко себе перебороти, треба це робити до початку поєдинку. І після попередньої перемоги багато гравців вже подумали, що ми вже спроможні нам за рахунок майстерності обіграти цю команду. Тому мені дуже, дуже стидно перед президентом, перед болівальниками за цю гру.
Самое главное, что не уступили в бойцовских качествах, не уступили сильным качествам Александрии. Это стандартное положение, потому что во многих играх команды очень сильно выглядели, команда Александрии. Поэтому сегодня мы в этом компоненте преуспели. Перемога дозволила «Інгульцю» випередити в турнірній таблиці футбольний клуб «Маріуполь» і Донецький «Олімпік» і піднятися на 9-те місце. Олександрійці залишилися на 7-й позиції, відстаючи від 3-го місця на 6 очок. А взагалі цей тур видався сенсаційним. Адже «Десна» та «Зоря» свої матчі програли. Та головну несподіванку створив футбольний клуб «Львів», який з рахунком 3-2 здолав донецький «Шахтар». Це дозволило київському «Динамо», яке впевнено 3-0 переграло рух, відірватися від гірників на цілих 7 очок. Скорее да, чем нет, потому что, знаете, если мы берем команды, да, вот боевые единицы, тренеры команд, то я даю предпочтение Луческу, его опыту, его стратегии, его умение обыграть, обхитрить соперника в каждой игре. В этом плане 7-очковый отрыв очень тяжело будет ликвидировать команде «Шахтер» Донецкий, которые, они не имели права создать вот такой отрыв, вот даже сегодняшний герой с ВК «Львом», где надо было как минимум мытьем, как катанем брать эти 3 очка, они их не взяли. Поэтому я, скорее всего, склоняюсь к тому, что вы правильно сказали, скорее всего, это заканчивается. Но опять же, после 7 туров осталось, после последнего тура мы сможем сказать, правильный наш прогноз или нет. Друзья, наш сьогоднішній футбольний випуск добігає свого завершення. На жаль, він вийшов не таким позитивним і радісним, як би нам того хотілося. Але не засмучуйтесь. Головні перемоги в нас з вами та й в наших спортсменів попереду. А поки що все. Любіть спорт в усіх його проявах, дивіться наступні випуски нашої програми і будьте здорові. Нехай вам щастить!